Отже, ракетно-дроновий терор триває. Як за таких умов працюватиме державний апарат, розкаже нам наша гостя Наталія Алюшина, голова Нацагенції з питань державної служби. Пані Наталія, вітаю вас. Вітаю, вітаю, Олексію. Дякую за запрошення. Під час війни, коли ворог прагне взагалі знищити українську державу, роботі державного сектору, наданню державних послуг відведена, напевно, особлива роль. Як працює державний сектор в умовах постійної небезпеки? Державний сектор працює і тримає оборону. На жаль, дійсно, от у вашому сюжеті воно і було сказано про те, що сьогодні атакували шахіди. При цьому і люди прокинулися дійсно не від будильників, і прокинулися під звуки сирен. На щастя, дійсно ніхто не постраждав, і це головне. Разом з тим, адмінбудівля, яку було пошкоджено, знаходиться якраз от неподалік від Національного агентства з питань державної служби. Я хочу сказати, підкреслити, це центр міста. І йдучи на роботу, дійсно відразу бачиш наслідки російського терору. І це викликає найбільшу мотивацію державних службовців працювати. І наше завдання якраз забезпечити умови для безперервного функціонування державного апарату. Я хочу підкреслити, що війна змінила фокус соціальної відповідальності влади. І в даному випадку першочерговими у нас є питання безпеки і питання визначеності. Наші публічні службовці здатні забезпечити ці виклики, і чимало із них виявили феноменально відповідальне лідерство. І за цей час державний сектор, дійсно, в державних органах вже запроваджено за цей час гібридний формат роботи. Співробітники працюють от як віддалено, так і в офісах, на місцях. Власне, ковід, пандемія і війна вже навчили нас мобільності. Кожен державний орган має план в умовах тривалої відсутності електрики. Я знаю від своїх колег, що адміністративні будівлі облаштовують джерелами резервного електропостачання, точками доступу до інтернету Starlink. Зараз створюються запаси води і забезпечують місця для зберігання пального. Фактично, кожен державний орган так чи інакше вже пристосувався і продумано всіма, як організувати укриття. Кожен державний орган відповідає за організацію робочого процесу, відповідає за збереження інституційної стійкості. Я підкреслю, що пріоритет – це забезпечення енергетичної автономності. Так, державними інституціями вже було поставлено завдання щодо забезпечення активних локацій, доступних для громадян. І ось тут, про що говоримо, про блекаут, це найгірший сценарій, але ми до нього теж готуємося і намагаємося його уникнути. В Україні є план підвищення стійкості країни, і він передбачає компенсаторні механізми, які нам дозволять утримати на плаву всю енергосистему країни. Тож, відповідно до ініціативи президента, відкриті пункти незламності. Там є і світло, є вода, є тепло, зв'язок, є інтернет. І зараз уряд працює, аби забезпечити їх старлінками. Вчора відбулася зустріч із міністром, віце-прем'єр-міністром з цифрової трансформації. Якраз і питання старлінків так само піднімалося. Тобто це питання теж буде вирішено в повному обсязі. Пункти розташовані практично в усіх офісах, обласних і районних міських адміністраціях, в будівлях органів місцевого самоврядування. Тобто там, де люди вже звикли бачити владу, яка вирішує їхні питання, і там вони її і будуть бачити і надалі. І ці пункти в умовах можливого блекауту стануть такими локаціями взаємодії влади і громадян. І це дозволить забезпечити безперервність державного управління і далі надавати послуги. Ну, безумовно, там, де йдеться про певні ресурси, які нам необхідні для того, щоб живити і забезпечувати роботу реєстрів, і там, де ми не можемо дозволити собі відмовитися від багатьох послуг,
Але я думаю, що першочергові будуть надуватися. І в даному випадку йдеться про забезпечення системи охорони здоров'я, йдеться про соціальний захист, йдеться про логістику, про безпеку, про критичну інфраструктуру. Я б хотіла, чесно кажучи, от поділитися досвідом. Буквально вчора, зустрічаючись із керівником нового міністерства, одним із керівників нового міністерства на основі, на базі інфраструктури. Приміром, в Укрпошті готують план, який забезпечить активність більше як 3000 відділень. Там визначили категорії людей, які працюватимуть у випадку тривалого відключення електроенергії. І всі знають, в якій точці будуть перебувати в годину Ч. І, відповідно, як вони будуть діяти, як стартувати. В них чітко розписано основні процедури, які відповідатимуть в разі потреби через відсутність електрики чи за умови наявності генератора. І в даному випадку йдеться також і про запуск мобільних відділень. Є так само ще один кейс цікавий, який можна розглядати, це Національний банк. Отут можна ілюструвати безперервність надання таких послуг як практика Національного банку. У Нацбанку теж зобов'язали комерційні банки визначати перелік з 35% відділень, які будуть працювати в регіонах у разі тривалої відсутності електрики. Тобто їх мають забезпечити обладнанням, резервними каналами зв'язку, вони мають бути забезпечені готівкою. Тобто активовано контактні центри Національного банку. Ну і відповідно банків для того, щоб інформувати клієнтів про місце розташування, про графіки роботи чергових відділень. Тобто можу сказати, що робота забезпечена, і чим більше тут летить ракет, тим більше хочеться працювати і доводити незламність і міцність роботи державного апарату. Пані Наталія, а ви згадали, фактично те, що ви розказали, це дає нам розуміння того, що передбачена якась, я би так сказав, що зворотнє масштабування, тобто згортання, і можливо, ну неможливо, а після того, як все закінчиться нашою перемогою, потім розгортання. І ви згадали про першочергові державні послуги для населення. Я правильно розумію, що на випадок години Ч, так? Існує якийсь варіант зменшення кількості таких послуг. Я правильно зрозумів вас? Я б так не сказала. Звісно, що блекаут дещо може паралізувати на якийсь час систему. Ми з цим так само стикнулися під час обстрілів, коли ми були знеструмлені, знеживлені енергетично, електрично. То можу сказати стосовно нашої електронної системи. У нас є інформаційна система управління людськими ресурсами. І фактично ця система, люди не мали можливості туди заходити. Тобто йдеться про цифровий формат. Не всі зможуть одразу надавати в повному обсязі ті послуги, які були. Звісно, що ми визначилися з тими, які є актуальними, критичними станом на сьогодні. Я б хотіла підкреслити, що буквально нещодавно, позавчора, я зустрічалася із командою Французького національного інституту державної служби. Ця установа підпорядкована Міністерству державної служби і трансформації Франції. І вони, і ми так само відповідаємо за діджитал-інновації на державній службі. І колеги підтверджують, що війна виявила у нас так само і сильні, і слабкі сторони, звісно. І ми виявили самі для себе ті актуальні проблеми, які пов'язані із балансом цифровізації і людського чинника для того, щоб забезпечувати послуги. Війна дійсно нам загрожує, це очевидно, вона нам загрожує відрізанням громадян від цифрових послуг, від втратою цих ланцюжків, які пов'язують державу і людей. І в даному випадку чинник безпеки, звісно, змушує нас до тактичних маневрів. Ми повертаємо до державних органів деякі інструменти, які раніше
поглинула цифровізація. І йдеться про фельд'єгерську пошту, йдеться про паперовий документообіг. Ми зараз розглядаємо це як резервні інструменти. Пані Наталі, вибачте мене, будь ласка, у нас ефірний час, на жаль, закінчується, але ми почули головне, це головне. Перше, що є план на випадок годинича, і по-друге, що робиться фактично дві паралельні, ну, якби, дві доріжки, так? І цифровізація з одного боку, і паперовий документообіг з другого, як резервний. І це дуже, насправді, добре. Я вам дякую за цю розмову, я вам дякую за вашу роботу. Це Наталія Алюшина, голова Державного національного агентства з питань державної служби, була у нас на зв'язку і пояснила багато. Я думаю, що внесла велику ясність у питання надання державних послуг. Я дякую вам за вашу роботу і за цю розмову. Гарного дня. Дякую вам.